Вітаю на 12-му каналі. В ефірі традиційно щопонеділка проект «Телемедицина». Мене звати Богдан Коваль. І сьогодні ми будемо спілкуватися про психічне здоров'я, яке також потрібно підтримувати, про нього також потрібно дбати, і із ним також іноді трапляються певні якісь збої, які легко можна вилікувати, як мені вже перед ефіром повідомив Юрій Кравчук. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Пан Юрій є психотерапевтом Волинської обласної психіатричної лікарні номер 1. І саме пан Юрій сьогодні нам і відповість на усі найпоширеніші запитання, що стосуються психології і психотерапевтичних лікувань. А ви, звісно, можете доєднатися до нашої розмови за номером телефону, який бачите на своїх екранах, 0800 42 012. Усі дзвінки за цим номером абсолютно безкоштовні на всій території України. Я вам дякую, пане Юрію, що ви погодилися поговорити про психіку людей, але перед тим, як ми розпочнемо, хочу, аби і для себе зрозуміти, і глядачам пояснити, що це взагалі за процес. Психіка, що це за процеси відбуваються в нашому організмі, які можуть якось позитивно впливати на нашу життєдіяльність і водночас негативно? Ну, психіка – це є продукт роботи головного мозку, так? І все ж таки, на відміну від вищих тварин, так, ми відрізняємося все ж свідомістю. Так, свідомість – це те, що ми себе осмислюємо, ми будуємо якісь плани. І досить часто воно получається так, що тварини, як правило, вони керуються інстинктами. Є їх три групи, так звані безумовні інстинкти, так? Тобто це є вроджений рефлекс. Та програма, з якою істота народжується. Це є, як правило, захисний, так? Продовження роду і харчовий інстинкт. Так? І вже потім іде надбудова відповідна. От, а у людини, крім цього, ще є психіка. Тобто звір, якщо хоче їсти, він іде, шукає їсти. Людина може потерпіти до обідньої перерви чи там сходити в магазин, а не їсти те, що там є в холодильнику. Так? Тобто більш-менш керувати своїми отими бажаннями. Чи можна сказати, що психіка – це по-простому вміння думати? Можна і так сказати. У психіки є багато функцій. Так, сюди йде і мислення, так, сюди відносяться емоції, хоча ми повинні не забувати те, що емоції притаманні звірям. Так, значить, сюди відноситься сприйняття, як ми сприймаємо світ. Сюди відносяться вольові процеси. Тобто вміння цілеспрямовано робити якусь певну послідовність рухів, подій, вчинків і так далі. Так? Сюди відноситься і критика до нашого стану, що ми можемо, що ми не можемо. Так? От, в такому от плані. Так що психіка – це є досить все ж таки складний механізм, в якому всі функції, вони якби інтегровані, вони переплетені між собою. Так? І в результаті ми получаємо таке явище, як особистість. Ось зрозуміло. Так. Ну, приблизно зрозуміло. Я спробую ще протягом ефіру дізнатися більше про все це. І ще одне питання. Говорячи про психотерапію, наприклад, або про психіатрію, часто кажуть, що здорових не буває. Чи справді це так? Чи можете ви із цим погодитись? Ну, ще радянський психіатр Лічко, він відводив таку, так би можна сказати, серед здорових людей все ж таки є якісь певні, якби ухили, певні такі напрямки, да, по якому рухається той чи інший індивід. А, перепрошую, це був німецький психіатр Леонгард, а тест, от, це називається акцентуацією.
І вийшла книжка в Радянському Союзі «Акцентуірованої лічності». Це десь кінець 70-х, початок 80-х років. Леонгард. От, в принципі, досить цікаво, досить можна почитати. Так? Але ми повинні розуміти, що акцентуація – це є варіант норми. Це є просто напрямок, по якому психіка в залежності від характеру, в залежності від своїх вроджених особливостей, так, той напрямок вона буде торувати. Які особливості можуть все ж таки бути ознакою якоїсь психологічного відхилення, наприклад? Психологічне відхилення може бути будь-коли. Так? На людину все навалюється. Так? Тим більше, що розумієте, це якийсь є закон природи. Тому що українці кажуть, біда сама не ходить. Росіяни кажуть, прийшла біда, отворяє ворота. Тобто, якщо якесь явище уже є в прислів'ях, так, значить, це є якась такі події, які повторюються раз за разом. Так? І от коли на людину оце все навалюється, там вдома непорядок, на роботі начальник кричить, діти там школу прогуляли, мама захворіла, так? І людина в такому безпорадному стані, бо вроді би скрізь треба і твоя участь, і ти не знаєш, з чого починати. Так? От. Ну, тут є два виходи, два варіанти дії. Перший – це треба максимально заспокоїтись. Як показує мій досвід, досвід моїх пацієнтів, людина, яка приймає рішення в такому стані, вона приймає абсолютно найгірший варіант дії. Тому треба щось робити, забудьте ці слова. Так? Треба заспокоїтися. Як це вже зовсім інша розмова, так? Тобто виходить, що навіть якесь пригнічення там щоденною рутиною, воно вже може бути ознакою певного відхилення. І перш ніж щось вирішувати в своїй підсудимості, заспокоїтись потрібно. Ну, я так зрозумів. Тут ще не пригнічення, тут ми якраз говоримо, розумієте, коли процесор нашого комп'ютера перегружений. Бо є багато якби задач, які треба виконати. Як тоді заспокоїтися? От, заспокоїтися, значить, фактично треба те, що називається розвіятися. Так? Треба відволіктися на якусь бездумну дію. Жінки можуть щось пов'язати. Так, можна просто, розумієте, треба очистити свій так, мозок. А чоловіки? Жінки, чоловіки можуть сходити на рибалку. Розумієте, як показує все ж таки досвід, терміново діяти в тих чи інших обставинах, да, такі моменти, ну, може, 0,5%, може і менше від всіх цих дій. Завжди треба мати час на роздум. Хоча і говорять, що там інтуїція може підказати, так? А звідки ви знаєте, це інтуїція чи та чорна людина, яка в вас сидить? Добре, про інтуїцію. Чи існує вона тоді, якщо от дійсно ми іноді відчуваємо, що от всередині є відчуття, що краще зробити так? Ну, значить, треба зробити так і подивитись, чи це інтуїція, чи це цей чорний чоловік. Що це чорний чоловік? Ну, розумієте як, якщо виходити з позиції Фрейда, так, в людською психікою якби рухає два типи енергії. Позитивна, так, або сексуальна, її називав Фрейд лібідо, так, і енергія смерті, енергія розрушення, її пізніше по аналогії почали називати мортідо. Ось. Фактично, оцих от дві енергії, так, це і є якби вся наша життєдіяльність. Чоловіки курять і п'ють, тому що це є мортідо,
Так? А працюють, будують, да? Це є так звана сублімація оцієї лібідо, так? І це все, і творчі акти, так що це все, якби, ну, така точка зору Фрейда. Розумієте, сучасні є інші точки зору, так, ну, просто воно має мати якесь, напевно, матеріальне ну, підтвердження. Ну, а поки що ми нічого цього не можемо. Да, ми користуємося терміном негативна енергія там, і так далі. Да? А що це таке? Ми не знаємо. Ми знаємо, що от вода знімає негатив. Ну, добре, там негативну енергію. Ну, що нам після душа краще? Угу. От так, розумієте? Ну, але це саме проточна вода мається на увазі, ну, не ванна. Далі, якщо трапляються такі ситуації, як ви кажете, що все навалилося, дуже складно прийняти якесь рішення. І ці ситуації можуть тривати не один, не два, і навіть не там 30 днів, а набагато довше. І тоді людина починає шукати якогось спеціаліста, до якого можна звернутися. І от людей, які працюють із психологією, досить таки чимало. Це психологи, психотерапевти і психіатри. І от людина стоїть перед вибором. Чи можете ви пояснити, як відрізняється кожен із цих видів спеціаліста? Ну, саме складніше тут, напевно, з психологами. Тому що історично склалося, що в Радянському Союзі психологи, вони не мали права займатися якоюсь медичною діяльністю, лікувальною діяльністю. Так? Але вони цим займалися і замість слова психотерапія використовували термін психокорекція. Так? Ну, знову ж таки, це люди без медичної освіти, так, по суті. Так, так. Ні, звичайно, зараз є і медичні психологи, так? Але чогось їм заборонено, хоч вони мають медичну освіту, їм заборонено виписувати лікарські препарати. Я взагалі не розумію, для чого це, якщо людина має медичну освіту. Так, ну це такі дрібниці. Так, просто мова йде про те, що якщо це давайте так, що психолог це, оскільки у нас багато психологів в Луцьку, так, тут у нас можна сказати кузня, ось кадрів, і просто є стоїть питання фаховості. Так. Але чим відрізняється взагалі от психолог? Які є обмеження його роботи безпосередньо з пацієнтом, окрім того, що він не має права виписувати медикаменти? Ну, значить, дивіться, все ж таки я би розрізнив це так. Так, якщо є проблеми такого побутового рівня, так, це якби область діяльності психолога. Угу. Якщо вони вже переходять в медичну площину, тобто з'являється безсоння, страх, пригнічений настрій, так? Якісь тривога незрозуміла. Так? Тут уже краще все ж таки звернутися. В принципі, це до психіатра. Краще всього. Так? Бо психотерапевт, так, психолог, він вирішує побутові. Так, ну це не завжди, це так, щоб ви собі просто вклали в голову, і тому що навіть деякі от наші колеги вони путають, і яка різниця між психіатром, психологом і психотерапевтом. Психотерапевт він якби лікує словами, тобто не медикаментозними способами впливу. Так? А психіатр – це повноцінний лікар, який, як правило, лікує медикаментозно. Ось така проста градація. Чи правда, що психолог не має права от якось словесно там лікувати, а більше слухати просто людину, яка прийшла на прийом? Ну, вибачте, розмовляти можна із дзеркалом. Угу. Так? Розумію? І людина, давайте просто змоделюємо ситуацію. Так? Людина не може справитись сама. Вона приймає рішення, що треба когось попросити про допомогу. Так? І вона вже звертається або до психолога, або до психотерапевта, чи до психіатра. Так? Їй не треба, щоб її вислухали.
хоча б. І треба, щоб її зрозуміли. Це перше. Розумієте? Тому що людина, яка... Зараз я буду говорити про людей уже з психічними розладами, так? Ну, так звані неврози. Так, у людини тривога, у людини депресія, у людини якісь дивні відчуття. Настільки вони не є больові, але вони є неприємні. І досить часто людина навіть сама не може пояснити. І є спеціальний термін в неврозології, в медицині, який це все обозначає, коли людина не може пояснити, що з тобою робиться. Звичайно, вона хоче з кимось поділитись. І вона говорить до чоловіка, там, чи до дружини звертається, чи до мами, чи до батька. Як правило, це є повне фіаско. Одна пацієнтка з депресією мені розповідала таку історію, і я зараз її розповідаю всім своїм пацієнтам. Каже, чоловік мене питає, в тебе щось болить? Я кажу, не болить. А чоловік продовжує. От в тебе нічого не болить. Голова, руки, ноги цілі. Яка ж ти хвора? Розумієте? І таку людину може зрозуміти тільки та людина, яка має подібні проблеми. Так? У людей просто в голові не вкладається це все. Розумієте, в чому справа? Ось. І тому найкраще її зрозуміє спеціаліст. І це вже який спеціаліст? Хотілося, щоб всім нашим пацієнтам попадались фахові спеціалісти. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до практики, як це відбувається у вас на прийомі, наприклад, хочу ще уточнити питання. Чи має право ось спеціаліст, чи то психолог, чи психотерапевт, чи психіатр, вирішувати замість пацієнта якісь певні питання, от з яким він, наприклад, прийшов? Чи це от людина самостійно має зробити якийсь висновок і тоді вже приймати рішення? Я не зрозумів суті питання. Чи має право спеціаліст от ніби як вказувати, що краще зроби так? Ну, звичайно, розумієте, якщо це фахова порада. Розумієте, досить, але це вже залежить від, скажімо, від багатьох факторів. Спеціаліст, який, ну, скажімо, от, має якісь певні цінності, так? Він може сказати, що живіть разом. Так? Розумієте, скільки багато я спостерігав таких, ну, можна сказати, неприємних речей, коли дуже погана обстановка в сім'ї. Чоловік себе дуже негарно поводить, ображає жінку, б'є її. Так, але жінка терпить, тому що є діти, хай у сина буде батько. І вона все кладе, все своє життя, вона кладе на вівтар служінню сину чи дочці. Потім дитина виростає, стає на крило і йде в великий світ. Так? І оця мама лишається, уже вона стара, нікому не потрібна, здоров'я немає. І ще й поруч чоловік, тиран-деспот, так? Це хіба життя? Я вас зрозумів. Я зрозумів вашу відповідь, що справді буває. Рішення, розумієте, рішення життєві повинна приймати сама людина. Так? Хоча досить часто приходиться казати, що якщо не можете, розходьтесь, кидайте роботу. Так, тому що ну, просто є різні ситуації, так? От. Але все ж таки лікар дає пораду, а людина вже сама вибирає, яким шляхом іти. От коли приходить безпосередньо людина, наприклад, до психотерапевта, до вас як до спеціаліста, як відбувається взагалі огляд? Тому що там зазвичай лікарі там оглядають, наприклад, офтальмологи очі, там лори оглядають горло. Як це у вас відбувається? Просто сідаємо і говоримо. Розумієте, є в психотерапії такий термін «первинне інтерв'ю».
Так? Но, розумієте, цей термін до нас прийшов з Америки, з психоаналізу. Там, де людина готова все про себе розказати. Угу. У нас воно інколи спрацьовує, інколи не спрацьовує. Ми продовжимо зараз про прийому, але маємо телефонний дзвінок. Це теж своєрідний прийом різноманітних питань. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим сьогодні телефонуєте до нас. Добрий вечір. Це вам дзвонить Неоніла. Слухаємо вас. Я хотіла запитати, це правда, що депресія не виліковується? Це така хвороба, що її неможливо вилікувати? Чи, можливо, у вас будуть якісь уточнення до Неоніли? Ні, просто депресії бувають різні. І ми повинні розуміти, да, є така штука, яка називається ендогенна депресія. Угу. Так? Вона, її практично неможливо вилікувати. Але це не значить, що людина все життя мусить жити в тому депресивному стані. Як більшість таких наших болячок, серйозних, так, все ж таки лікування направлено на дану депресію, так, все ж таки робить можливими наявність тих світлих проміжків, коли людина себе почуває добре. Інше діло – невротична депресія. Інше діло. Так? Тому, яка виникає внаслідок, як правило, так, є три фактора, які зобумовлюють виникнення будь-якого неврозу. Це є вроджені особливості нервової системи, є особливості характеру даної конкретної людини і мікросоціум. Так? І це, якби, три фактори, які впливають на виникнення того чи іншого невроза. І по-любому, фактично, виходить, ні на який з цих трьох факторів ми не маємо реального впливу, окрім мікросоціуму. Угу. Так? Ну, але зазвичай це лікування є медикаментозним чи це може бути і медикаментозне лікування, і психотерапевтичне. Також треба, якби, все ж таки, і певні режим дня, режим харчування. Угу. Все грає свою роль. Ми детальніше ще протягом ефіру поговоримо про депресивні стани, але ще от уточнення таке про алкоголь. Дуже часто люди починають лікувати якісь депресивні відчуття алкогольними напоями. Ну, чи це загострює ситуацію, чи це дійсно там на певний якийсь час допомагає трохи розвіятися? Хто лікує свою депресію таким чином, вони знають, що в той момент, коли ти п'єш, тобі добре робиться, тебе відпускає. Але на слідуючий день, так? Воно все вертається, навіть ще, можливо, і помножене на два. Плюс, ще на слідуючий день можливі різні вегетативні розлади, які сприяють саме виникненню неврозів. В мене є, я спостерігав кілька десятків чоловіків, в яких невротичні розлади з'явилися саме на слідуючий день після возліяння, скажімо так. Так, от. Тобто можна самому собі лише нашкодити, якщо так робити? В принципі, так. Ми з вами зупинилися перед телефонним дзвінком на безпосередньо прийомі. І ви сказали, що є так зване преінтерв'ю. Це, от, напевно, якісь декілька запитань, так, які ви ставите людям, які до вас приходять. Це звичайна просто розмова, як в будь-якого лікаря. Що вас турбує? Як давно у вас це? Так. Взагалі, чим ви лікувалися, до яких лікарів зверталися, так? І коли більш-менш, розумієте, в медицині все воно чітко, да? Є анамнез життя, анамнез захворювання, тобто історія, так? Угу. От. Тобто в якій сім'ї народилася, скільки там дітей, які по рахунку, так? Це все грає роль. Так? От. І потім, коли з'явились перші прояви хвороби, що ви тоді робили, до кого ви зверталися? Тобто історія вже безпосередньо самої хвороби. Так? Це вся інформація синтезується в голові лікаря, і він уже тоді приймає рішення про подальше лікування. От, скажімо, сьогодні була жіночка з Любомля.
Вона ж не може кожен день їздити до мене. Так, так що все обійшлося просто медикаментозним лікуванням і будемо з нею спілкуватися по телефону. Гаразд, багато зараз звернень, їх побільшало? Ну, мені важко сказати, чи побільшало, тому що, знаєте, то мова до статистиків, але в зв'язку з ковідом так. Чому запитую, бо вже зараз менше люди, там жінки вишивають, а так, як ви казали, чоловіки ходять на рибалку. Тобто менше ніби як відволікаються від своєї рутини. Ну, значить, посидіти в соціальних мережах. До речі, хвилин 20. Це шкодить чи навпаки відволікає? Я думаю, в даному випадку, розумієте як? Тут же ж немає грані, да? Угу. Як це? Яд мудрецом тобі предложений приймі, і з рук глупця ж не приймай лікарства. Так? Так що все воно залежить від того, в якій кількості, як, в яких умовах. Так, так що це все воно має, ну, якби оцей дуалізм, який існує в природі, так? Єдність і боротьба протилежності. Діалектика. Тобто в помірній кількості можна посидіти в соціальних мережах і так відволіктись? Звичайно. Звичайно, просто розгрузити свій мозок. Так от, далі вже безпосередньо от, про те, що ми далі говорили. Як от зрозуміти вам із перших хвилин, що от людина має якісь певні відхилення, або їй потрібно от щось. Ну, як правило, приписати. Людина сама скаржиться. Розумієте, до психіатра, тобто вже є якісь симптоми. До психіатра не приходять просто так. Так? Розумієте? Ось. А якщо той випадок, що ви кажете, коли людина не може зрозуміти, що з нею відбувається, і відповідно розповісти про це? Розумієте, як правило, це супроводжує, це ж не тільки, це один із симптомів. Угу. Так? От. Але такі речі, як безсоння, там, постійні головні болі, так? Приступи серцебиття. Так, це ж все, як правило, розумієте, і ось в чому справа, що, як правило, це все так починається, з приступів серцебиття, кров б'є в голову, і у людини страх, паніка, ось, що вона робить, вона йде до сімейного, сімейний направляє до кардіолога, кардіолог каже, все нормально, до невропатолога, невропатолог каже, ну, у вас дистонія, попийте там щось заспокійливе, так, і отак от по кругу. Ну, в середньому, я так прикидав, людина до нас добирається десь півтора року. Після декількох то подібних хіл. Ні, ну, знаєте, як одна пацієнтка мені каже, а чого ж мені сімейний відразу не сказав? А я кажу, а ви собі уявіть, ви приходите і кажете, мене серце з грудей вискакує, да? От, там приливи жару, так? От, а вона каже, а, все ясно, вам до психіатра. Кажу, як би ви до цього віднеслись? Ну, каже, ну, так, так. Навряд би пішла, наскільки я розумію. Ну, ні, ну, просто розумієте, коли, коли клієнт уже, клієнт созрів, так, що він не те, що до психіатра, а до чорта на рога, от тоді можна спокійно. Що ще може бути ознакою, окрім надмірного серцебиття, задишки для того, щоб от звернутися тривога, до вас? Страх. Знижений настрій, постійно знижений настрій. Uh-huh. Так? Розумієте, що настрій – це є тимчасовий емоційний фон. Тобто зараз він хороший. Так? Ми отримали гарну новину, ми отримали, по вайберу прийшло, опа, зарплата, ура! Так. А потім жінка каже, о, нам треба то-то, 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 оп, без зарплати, уже все. Розумієте? От така справа. Так що це все ж таки постійно знижений настрій. Сон не приносить відчуття відпочинку. Хоча людина, скажімо, вона не має не сили, не бажання щось робити. Навіть ті речі, які вона раніше любила робити, так, от залюбки дивитись там якийсь серіал там у чоловіків, може там бокс чи ще там, от, вони зараз не приносять задоволення, людина байдужа до них. Угу. От. Тобто людина втратила, можна сказати, смак життя.
І то, знову ж таки, розумієте, якщо це не виходить в медичну площину, цілком можливо, що з цим може справитися і психолог. Так? Просто, розумієте, якось воно не налагоджено все ж таки, щоб якось, коли... щоб якоїсь такої співпраці нема у нас з психологами. Так? Ні. У нас є свої психологи в лікарні, так? З ними ми нормально співпрацюємо. Я маю на увазі ті, які там, можливо, консультують в місті от в такому от ключі. Ви ще згадували про COVID, як вплив і на збільшення кількості пацієнтів, зокрема, які звертаються із якимись вже психологічними питаннями. З чим це пов'язано? Чому так відбувається? Ну, це так званий постковідний синдром або лонг-ковід. Це, як правило, загальна слабкість, яка триває досить довго. Може до 6, навіть більше місяців після того, як людина виздоровіла. Так? Немає, ну, скажімо, да, немає якоїсь радості, постійно пригнічений настрій. От такі от речі. Ну і звичайно, якщо все ж таки людина пережила епізоди задишки, так, навіть не те, що от може бути, що не вистачає повітря. Може бути, що людина просто боїться повернення цього стану. Знаєте, як деякі пацієнти кажуть, от такий стан, що ось-ось зараз буде приступ. Приступа немає, але цей стан уже він напружує і він досить сильно отруює життя. Знаєте? Тобто це страх того, що це може так, відбутися. Так, так. Ну, звичайно, я всім нашим пацієнтам кажу так, що від наших болячок не вмирають, але вони не дають жити. Ось така от ситуація. Ну, а людина може якось з цим згодом впоратися? Чи знову ж таки потрібно до вас звертатися? Ну, дивіться так. Є дуже проста методологія, так? Ми, якщо у нас насморк, ми ж не біжимо того, так? Тобто, але коли ми там вже, вроді би, і капаємо ніс, там і все, і от, і все проходить, то все нормально, так? Але коли ми бачимо, що ми робимо якісь певні кроки, певні зусилля, вони не дають нам потрібного ефекту, так, ми звертаємося вже до спеціаліста. Так само. Якщо людина може справитись, ресурси організму її дозволяють, так, це одне діло. А коли людина активно починає шукати допомогу, тут ми вже не маємо права її відмовляти. Дзвінок ще маємо до студії. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте до нас сьогодні. Ой, чим я телефоную? Стаю бідою, що розказують. От така мене така на душі тривога. Нічого робити не можу. Робила все, коли що могла. Зараз все одно не. Ой, Боже, щось таке в душі робиться, бо на що і жити не хочеться. А ви звідки самі? З Луцька. З Луцька. Приїжджайте в психлікарню. От. Куди? В психлікарню в Ліпіни. В поліклініку. Записуйтесь на прийом і вам допоможуть. А ще краще, якщо ви будете мати електронне направлення від сімейного лікаря. Можливо, у вас будуть якісь запитання ще? Ми ще на зв'язку, підкажіть мені, будь ласка, чи ми можемо ну, щось спілкуватися? Лікувати по телефону одне діло, коли ти бачив пацієнта. А що тут скажеш? Можливо, є ви чуєте по голосу, що людина знаходиться в дуже такому уже все ж таки, да? Як вона уже жити не хочеться. Ну, це не говорить про її суїцидальні думки. Це вона говорить, що вона вже максимально змучена тим станом. Не треба мучатися. Їдьте до психіатра. Добре, тоді от далі безпосередньо про лікування. Давайте, можливо, розглянемо якийсь от такий конкретний приклад, коли людина змучена від всього того, що відбувається. Як
будете ви проводити от лікування, якщо от подібний пацієнт до вас завітає на прийом? Ну, по-перше, ну дивіться, тут можна вже багато чого сказати. Ну, скоріше всього, якась причина була, щоб цей стан виник. Так, судячи по голосу, жінка все ж таки має якісь, все ж таки знаходиться в такому літньому уже стані. Так, тут нам треба все ж таки поговорити, можливо, деякі додаткові обстеження, тому що такі явища може давати і атеросклероз судин головного мозку на початковій стадії, так звана невротична стадія. Так, от все ж таки депресія, можливо, і тривожно-депресивний розлад. Так що тут, звичайно, що не хочеться, скажімо, відразу говорити так. Ну, я думаю, що якщо це є проста, банальна, якась депресивна чи тривожно-депресивна, тривожно-депресивний розлад, воно все лікується. Давайте от безпосередньо про лікування. Ви казали, що це може відбуватися просто терапевтично під час розмови. Як? Як це зазвичай допомагає? Ви зрозумієте, досить часто людина, коли вона своїми проблемами звертається до оточуючих, і бачить абсолютно нерозуміння або навіть і відкрито вороже ставлення, так? От. Вона навіть буде дуже вдячна, коли її просто вислухають. Так? Коли її зрозуміють. Так, досить часто самі пацієнти, вони не можуть пояснити, я вже це казав, так? Але лікар це розуміє. Лікар це розуміє. От. Знову таки, в силу оцих дивних відчуттів, так, людині здається, що в неї якась така унікальна хвороба, що ні в кого немає такого. Так, вона просто не здогадується, що люди, які би могли її якби допомогти, ті, які мали подібні проблеми, да, вона просто, наштовхнувшись на один раз на таку неприємну реакцію у відповідь, другу, третю, вона якби замикається в собі. Так? І здається, що в неї унікальна хвороба. Коли вона приходить до лікаря, лікар каже: ха, то у вас банально тривожний депресивний розлад. В тобто неї все зразу, щось звичне. В неї так? Зразу так, о, камінь з душі впав. Так? Це перше. Друге. Що цікавить наших пацієнтів? А у вас такі пацієнти були, все ж таки, якби, щоб закріпити оцей успіх, так? Так, звичайно, от там перед вами була жіночка, чи он там на 12-ту годину там прийде чоловік з такими. Так, все, вона вже розцвітає. Стається третє питання. Це, а в мене дах від цього не поїде? От, і коли ти їй пояснюєш, що це є невроз, і він не переходить в важкі психічні розлади, все. Розумієте? Вже людина побачила світло в кінці тунеля. Вже вона має напрямок, куди йти. Зрозуміло, що надія є. Надія завжди є. І другий варіант лікування – це медикаментозний. Зазвичай, що це за препарати, які от допомагають подолати якісь психіатричні розлади? Ну, взагалі, для лікування різних невротичних розладів широко використовують антидепресанти. Вони не тільки для лікування депресії, а й тривожних розладів, фобічних станів, панічних атак. Це загальносвітова практика. Це не те, що ми проводимо експерименти над людьми. Ось, це в усьому світі. Просто зараз продовжимо про медикаментозне. Знову маємо дзвінок. Мусимо відповідати на питання наших глядачів також. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим сьогодні телефонуєте. Добрий вечір, це Світлана Шковеля. Скажіть, будь ласка, я робила комп'ютер головного мозку, і мені
тут сказали церебральний атеросклероз. Це лікується воно? Ну, як правило, атеросклероз не лікується, бо це є діагноз атеросклероз, він має на увазі те, що в артеріях, всередині, в просвіті цієї артерії утворюються так звані бляшки, які чинять перешкоди для нормального току крові. Так? І, як правило, такі початкові симптоми цього захворювання – це є шум або свист в ухах, головні болі. Так, це якраз те, що заставляє нас задуматись над цим діагнозом. Так, звичайно, зворотній процес запустити неможливо, це, напевно, буде Нобелівська премія, якщо придумають препарат, який розчиняє атеросклеротичні бляшки, так? Але можна цей стан зупинити. Якщо ви знаходитесь в ковелі, у вас в поліклініці має приймати районний райпсихіатр, так, який може вам надати або медикаментозну допомогу, або все ж таки скерувати вас до Луцька, якщо він не вважає, що він достатньо компетентний в цьому плані. Дякую вам за відповідь. Про медикаментозне лікування ще далі тоді продовжуємо. Антидепресанти справді дуже популярні у всьому світі, але є чимало міфів, що стосується цих ліків. Зокрема, про те, що з них нібито не можна, от, так би мовити, зіскочити. Що їх потрібно приймати вже тоді постійно. Ні. Справа вся в тому. Так, ми повинні розуміти, що є два типи залежності. Так? Перший тип – це так звана фізіологічна залежність. Коли хімічний препарат включається в обмінні процеси організму, так? І коли його вже не вистачає, людина відчуває дискомфорт. Так? Це як ломка у наркоманів, так? Бажання похмелитися. Так? Оце отакі і прийом цього хімічного чинника, називаємо це так, да? Він тимчасово полегшує стан, але він не вирішує проблему. Це є фізіологічна залежність. Психологічна залежність, так? Це коли людина, якби вона залежить чисто, тобто фізіологічної залежності нема. Вона відчуває от потребу. Так? Тут уже дуже важко. Розумієте, от, як я спілкувався з наркоманами, так? Основна їхня проблема в тому, що оцей наркотичний кайф, після цього кайфу їм уже ніщо не в кайф. Ні відпочинок, ні секс, нічого. Воно все таке якесь сіре. Так. От ніяке. Угу. Так? І їм хочеться оцього гострого, яскравого. Так? От оце є психологічна залежність. Хоча з другої сторони, розумієте, це, ну не знаю наскільки, мені здається, що це нормально. Деякі мої пацієнти, вони говорять так, а, в мене з собою є таблетка. І я знаю, що я її в будь-який момент можу прийняти, і мені все по барабану. От в гаманці лежить одна таблеточка, все. І людина відчуває себе впевнено, спокійно, врівноважено. І от ось і все. Розумієте? Так що тут уже можна сказати, що тут не можна однозначно підійти до цього. По відношенню до антидепресантів. Є один антидепресант, який викликає синдром відміни, або той самий абстинентний синдром, або те, що називається фізіологічна залежність. Так? Цей антидепресант – пароксетин, і то він не у всіх пацієнтів викликає. Так? А фактично, як правило, любі антидепресанти можна обривати, але це не бажано, тому що деякі антидепресанти, вони мають якби заспокійливу дію.
І коли ми різко обриваємо, можливо, якісь розлади сну і так далі. Так що треба поступово, без різких рухів, все нормально і ніяких проблем немає. Подібні препарати, вони продаються, наскільки розумію, за рецептом, так? Так, звичайно, за рецептом лікаря. Добре, ще тоді про лікування. Є такий метод гіпнозу. Тобто, коли безпосередньо лікар заходить у свідомість, так би мовити, людини, і от допомагає їй розібратися там з проблемами чи ще щось. Поясніть цей процес, адже ви теж володієте цією технікою і так лікуєте людей. Ну, розумієте, якщо стати на позицію Павлова Івана Петровича, от, який досліджував ці процеси, гіпнотичний стан, він досить схожий на стан фізіологічного сну. Але на відміну від фізіологічного сну, коли при фізіологічному сні гальмується вся кора головного мозку. При гіпнозі є ділянки кори, які не гальмуються. Так? Павлов їх називав сторожовими постами. Так, і через ці незагальмовані ділянки кори можна впливати якби на психіку людини. Ось. Це той самий принцип гіпнозу. Так? Но ми повинні розуміти, що гіпноз має три стадії: перша сомноленція, сонливість, друга каталепсія, коли людина повністю розслаблена, і третя це вже сомнамбула. Тоді, ну, сомнамбулу дуже люблять показувати по телебаченню, так що то можна подивитися. Ось. А як це взагалі відбувається у вас на практиці? Людина ж повинна людина бути згодна. Людина лягає, приймає позу таку максимально комфортну, так, закриває очі і слухає мене те, що я їй кажу. А я в процесі сеансу там кажу, там м'язи рук поволі розслабляються. Так? Людина відчуває, що м'язи розслабились, розслабили м'язи, внутрішні органи, нервову систему. Потім ввів такий приємний дрімотний стан, і людина знаходиться в цьому стані якийсь певний час. Розумієте, ось цей стан. Був такий радянський психотерапевт Алєєв, він цей стан називав нейтральний стан, коли всі органи і системи, якби вони самонастроюються, приходять в стан природньої рівноваги. І тут уже навіть без словесних навіювань, так, є лікувальний ефект. Якщо це ще підкріпити словесними навіюваннями якимись, так, скажімо, на хороший сон, там, на впевненість, так, і людина себе почуває достатньо ну, непогано, скажімо. А в яких випадках потрібно застосовувати гіпноз? Взагалі, розумієте, по-перше, це має бути фізична можливість, так? Людина з Ковіля, хоча в мене були пацієнти з Ковіля, так, і з Маневич, і з Любомля, так, приїжджали. Ну, тобто, має бути фізична можливість, тобто, щоб людина приїхала. Так? От, наприклад, в мене була така ситуація, коли жінка з депресією, з Любомля, вагітна, от, їй вистачало одного сеанса на місяць. При вагітності ніяких ліків не можна застосовувати. От вона приїздила після родів, ще поки вона годувала, так. А вже потім цей самий себе більш-менш нормально почувала. От уже після того, як вона перестала годувати груддю, курс антидепресантів, все, вона пропала в мене з поля зору. От. Так що, розумієте, є коли, в принципі, нема вибору, так? І є як додатковий такий бонус і так далі. Людина має хотіти, так? Тобто, без власного бажання неможливо ввести людину в гіпноз? Ну, бачите, взагалі-то, розумієте, це от, ну, це є медичне втручання, так?
як це, вирізати апендікс без згоди пацієнта, так, розумієте? Хоча описані випадки, є статистика, називають різні цифри по кількості людей, яких можна насильно загіпнотизувати. Ну, ми повинні розуміти, да, що ми таким чином ламаємо волю. Так? І розумієте, не хочеться уподоблятись, як це Лукашин з, як цей комедія Рязанова з легким паром. А от казав, сам поламаю, сам починю, так? Як він Іполіта заламував. От. Ну тут не треба так. Краще просто, розумієте, бо завжди спрацьовує інстинкт. Так? Ми про це говорили, вроджений рефлекс. Так? І ламати його, ми, ну, просто це, ну, це не по-нашому, не по-медичному. Зрозумів. Ну, і от безпосередньо про саме налаштування. Ви вже згадували про те, що можна налаштувати на хороший сон, на впевненість. Що ще можна таким чином? Як налаштувати людину, якщо вона відчуває якісь труднощі? Бачите, ми завжди от з пацієнтом ми це все обговорюємо, бо для кожного пацієнта своя формула. От що для нього є перше, друге? Да? Я завжди кажу так, подумайте на тему, да? Що вам не вистачає, щоб бути здоровим, і що вам заважає, щоб бути здоровим. Так? І ми узгоджуємо формулу, і все нормально працює. Скільки зазвичай триває подібний сеанс? Сеанс взагалі триває десь 10-15 хвилин. Це дуже швидко. Так, звичайно. Зрозуміло. Ми вже з вами починали говорити, зокрема після одного з телефонних дзвінків, про депресії. Це стан якийсь, на мою думку, більш складний, ніж вважають просто люди. Тому що дуже часто, мені здається, депресією називають зовсім не те, що є насправді. Чи дійсно це так? Чи справді люди перебільшують якийсь там просто пригнічений тимчасово настрій, називаючи це депресивним? Ну, бачите, є різні шкали, от психологи знають шкали депресії, так. Ну, зазвичай, так, розумієте, досить часто ми повинні, ну, депресія сама все зрозуміла, так, але є ще такі так звані приховані депресії, вони вже відносяться до психосоматичних розладів. По-простому, це із-за дурної голови ногам спокою немає, так, коли людина настільки сильна, так, от уявіть собі, от керівник, він все знає, все вміє, там вміло керує і так далі. Він не може дозволити собі розклеїтися, так, не може ту негативну енергію випустити через верх, да? Там, через крики там, і так далі. Там. Хоча наші керівники досить часто собі це дозволяють. Я про своїх керівників мовчу. Це не до них, не про них. От. І тоді ця негативна енергія виходить через низ. Так, це так звані розлади, хвороби адаптації, так їх називав Ганс Сельє, основоположник вчення про стрес. Це, як правило, є три мішені. Це є серцево-судинна, є ендокринна і є шлунково-кишковий тракт. Угу. Але можливі і інші розлади. Так? От. Ну, це основному три. От вам гіпертонія, всі ми знаємо. Так? От вам виразкова хвороба шлунку, да? Теж сплошь і рядом. Так? Це все. От. І треба просто розуміти, коли у людини постійні там болі в шлунку, да? Гастроентерологи вже обкрутили, обвертіли, заглянули скрізь, де тільки можна, ну нічого не знаходять. Ну все, ідіть до психіатра, до психотерапевта, так, і ми, як правило, допомагаємо.
Ще дуже важливе питання – це про те, що люди не зовсім добре сприймають подібну допомогу. І ви самі сказали, що якби сімейний лікар там одразу ж відправив до психіатра, наприклад, пацієнта чи пацієнтку, то вона би не зовсім позитивно на це відреагувала, на кшталт «Куди ви мене відправляєте?». Як можна все ж таки свідомість українців трошки підвищити в плані турботи про психологічне здоров'я? Ну, я думаю, що це досить все ж таки тривалий процес, розумієте, оцей шлейф, чи як зараз кажуть, стигматизація, так, тягнеться ще з часів радянської каральної психіатрії, так, ось, і люди просто бояться, тобто вони не знають, що таке психіатрична допомога, не знає, що таке психічні розлади. І якщо людина чогось не знає, так, це вже таке якби порожнє поле для знання. І туди можна накидати всякої чепухи, так, і про антидепресанти, і про те, що для психіатра найбільша насолода – це заколоти людину до овочевого стану. І так далі. Розумієте? От. Хоча ті люди, які звертаються до нас в поліклініку, вони кажуть, що у вас найкраще ставлення до пацієнта. Я сподіваюся, що ми ще з вами будемо спілкуватися про цю тему і піднімати різні питання щодо цього. Але вже геть на сам кінець і дуже коротко, це питання якихось стресів, впливу новин, які ми зараз читаємо, про можливе військове вторгнення, про якісь економічні труднощі, про високу комуналку. Кожну людину багато чого турбує у цьому світі. Як можна від подібної інформації ніби як стіну створити, аби трохи відволіктися від цього? Знаєте, інколи мені здається, що всі ми знаходимося все ще в дитячому періоді, коли ми сиділи ввечері на лавочці і розказували страшилки про гроб на кольосиках, про чорні руки, і наші серця замирали, і так воно млосно було. Так? Ну, ми виросли, і гроб на кольосиках у нас став інший. От, і чорні руки теж стали інші, так? Але ми не можемо відірватися, нам страшно. Колись давним-давно у Курта Воннегута я прочитав дуже чудесну річ. Звучить вона так. Боже, дай мені сили змінити те, що я можу. Терпіння там, де я нічого не можу змінити. І мудрість відрізняти одне від іншого. От. Ви повинні зрозуміти, що ви можете зробити, а чого ви не можете зробити. Так? Вас же не обходять снігопади, скажімо, там, в Америці. Угу. Так? От. Та ми взяли, от як буває. Да? Ну і ми не переживаємо. Звичайно, що якщо почнеться агресія, наше життя поміняється. Але воно поміняється тільки тоді, коли вона почнеться. Розумієте? А ми вже зараз міняємо. Для чого? Я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за все те, що ви пояснили в психіатрії, в лікуванні і в тому, як відбувається, в принципі, навіть діагностика у цих процесах. І я справді сподіваюся на те, що ми ще згодом будемо з вами спілкуватися детальніше про усі ці процеси. Я нагадаю, що у студії телемедицини був Юрій Кравчук, психотерапевт Волинської обласної психіатричної лікарні №1, і проект «Телемедицина» був теж на 12-му каналі протягом цього часу. Я нагадаю, що ви зможете до нас приєднуватись щопонеділка у цій же ж порі. До зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!